Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Скелелазіння як олімпійський вид спорту тільки-но з'явився. Які правила відбору чемпіонів, як готова наша область та як відбувається підготовка на найвищому рівні? Саме з цими питаннями звертаємось до гостей, які прийшли до нашої студії. Отож, Євгенія Казбекова, чемпіонка України, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка світу серед дівчат зі скелелазіння, четверте місце на чемпіонаті світу у Токіо. Тож така у нас сьогодні гостя. Перша і другий наш гість – це Василь Пономаренко, тренер зі скелелазіння і суддя національної категорії. Дуже рада вас бачити. Справді, такі гості. Можна сказати про те, що ви все життя в спорті, усе життя займаєтесь, тренуєтесь. Але ж скелелазіння тільки-но минулу Олімпіаду визначили, що воно буде серед олімпійських видів спорту і воно теж буде мати значення так, на Олімпіаді. І ви почали готуватися більше. Що змінилося? Чи так все так залишилось, як і було? Ми тренуємося, як тренувалися, дуже багато, тому що коли ми не були олімпійським видом спорту, ми готувалися до чемпіонатів світу, та все було на професійному рівні. Але так, у Токіо в цьому році скелелазіння буде представлено вперше на Олімпіаді. Угу. А, пане Василь, вам доводиться тренувати усю вашу команду і ще й родину. Тобто це такий сімейний підряд чемпіонів. Так, ви виховуєте професійно чемпіонів. Чому саме з цим видом спорту була пов'язана ваша доля і чому саме його ви обрали як основний? Ну, чемпіони – це одиниці на тисячі, на десятки тисяч, мабуть. А взагалі кажучи, скелелазіння – це вид спорту, який загартовує характер фізично. Діти ростуть здоровими, сильними, і це допомагає дуже в житті. А чемпіони – це одиниці, які з цих от тисяч можуть з'явитися, а можуть і ні. А у вас вони чомусь весь час з'являються, якось так виходить. Ви вмієте, знаєте вже, як їх виховати. Женю, ну от як з дідусем пощастило. Так. Справді, виховав. Так, це правда. Справді, зараз чемпіони починають виконувати нормативи, які вони є на сьогодні, чи стають вони жорсткішими з кожним роком. Все ж змінюється, все якось збільшує свій рівень. Тож, як зараз? Так, скелезіння стає більш популярним. Та в Україні ще не так, як в Європі, на жаль. Але ми стараємося та представляємо Україну на міжнародному рівні. В нас є медалі в різних видах та багато дуже сильних спортсменів. Це правда, так і є. І Україна не дарма цього року теж в Олімпіаді бере участь, але ось у якості резерву. Розкажіть трошки про це, як цього року було і що саме зараз змушує вас нервувати, переживати, хвилюватися. Ну, от, мабуть, з пана Василя почну. Ну, в цьому році вперше за багато років чомусь дуже зменшилась підтримка управління. Угу. Обласного. Якщо всі попередні роки чемпіонати України якось підтримувались, то значно менше в цьому році. Може, це пов'язано з коронавірусом, може, ще з якимись причинами. Невідомо. А як? За свій рахунок дорого ж. Все ж до Токіо долетіти не так просто. Хоча б переліт і все решта, що ще треба. Тут же питання не про Токіо, а про спортсменів середньої ланки, які приймають участь в українських змаганнях. А, які ще були до того. Так, це українські, ви маєте на увазі, і міжнародні, так, європейські. Якщо підтримка міста, от іменно міста Дніпро відчувається, то в обласному управлінні такого ще не було, щоб у нас отак от знизилась підтримка. Хоча в Харкові, в Одесі, там і далі підтримують спортсменів, і це, ну, відчутно. Тобто треба спортсменів підтримувати, незважаючи ні на що. Тобто спортсмен сам по собі, він, звичайно, готовий, буде готуватися, але що потрібно? Треба їхати, наприклад, на базу на якусь, так, на іншу, на так, брати участь у зборах.
щоб тримати себе у формі весь час. А ось якщо не буде підтримки, то спортсменам буде складніше впоратись. Є спорт середнього рівня, а є спорт найвищих досягнень, там, де спортсмени представляють державу на світовому рівні. От якраз оцей момент і упускається. Можливо, тому на цих Олімпійських іграх Україна все-таки має і не такі гарні результати, як на попередніх. А попередніх перемагали, так, які були досягнені? Ні, справа в тім, що Скала Зінія ж вперше потрапила на Олімпійські ігри. А взагалі... Ну, я маю на увазі чемпіонат світу, наприклад, так? Ось в якому довелось брати участь вам, так, Женя? Так, у 2019 році. Це було якраз 2019 рік, і вам вдалося перемогти. Там було складно, хто з вами був вже серед перших, і як вдалося перемогти? А я була четверта, я не перемогла, на жаль. Перемогти – це перше місце. Так, але у Токіо було… Інших перемогти, так? Так. Було більше 100 дівчаток, які соревнувалися, та рівень був дуже-дуже високий. І те, що я потрапила до фіналу, вже було дуже важливо. Так, це було досягнення для мене. І лізти серед цих сильних дівчат цей опит. Досвід такий. Цей досвід, так. Жень, а от справді, коли робиш якісь нормативи, виконуєш, так? Їх багато, їх треба пройти декілька, чи там якісь основні нормативи? Там фінальний раунд складався із трьох трас, здається. Ні, чотирьох. Із чотирьох трас. От до останньої траси Женечка взагалі другою йшла. От. Ну так буває. От. Йдеш і... другою, потім дивишся, з'являється ще хтось. На передостанній трасі вона отримала травму і тому не змогла. На передостанній трасі. Але все одно, бачиш, як добре, коли є результат вже, так, вже до того зроблений, то незважаючи на травму, ну спортсмени вже не такі, вони йдуть до своєї мети, незважаючи ні на що. Буде травма чи буде щось іще, але все одно вони йдуть до кінця. Якщо так дивитись на рівень інших учасниць, то чого нам не вистачає? Ну, чого би ще такого додати, щоб можна було бути першим? От як ти думаєш? Та мені здається, що все залежить від людини та скільки вона готова тренуватися та вкладувати в це, тому що навіть з неідеальними вимовами для тренування ти можеш перемогти. Угу. Це залежить тільки від тебе. Справді, скалолазіння от в Україні, якщо так порівнювати з іншими видами спорту, то ну не стільки популярне, як там інші. Так? І справді, так, скеледроми треба, щоб були, щоб так. Були умови для змагань, для того, щоб люди бачили хоча б який інший є рівень, щоб це було не просто тренування заради тренування, а тренування заради успіху, заради перемоги. І для того треба, звичайно, розуміти, що база – це дуже важливо на так. сьогодні. Пан Василь, от з приводу тих умов, які би ви зробили ще кращими? Чи є у вас такі можливості покращити саму основу, саму тренувальну базу? Ну, от скалодром, на якому ми тренуємося, кращий в Україні, взагалі кажучи. Але ми на ньому можемо тренуватися тільки в літні осінні місяці, коли тепло на повітрі, а взимку вже умови погірші. А потім для того, щоб готувати траси світового рівня, потрібні відповідно там зачіпки, з яких ці траси складаються. Угу. От. Це все досить затратні такі моменти. Ну так, треба ж ще вкладати. Тобто все-таки, одна справа розуміти, потрібно, як це зробити. Хотілося б мати підтримку і в цьому плані держави. Угу. З приводу тих трас, от, про які ми говоримо, спортивні, звичайно, траси, це альпіністські траси, так я розумію? Чи скалолазіння. Саме зі скалолазіння вони. Вони трошки схожі на альпіністські? Ну, альпіністські траси – це підійшов до вершини, до гори і піднімаєшся по якомусь маршруту на вершину. Піднявся, ти зробив сходження. Скалазіні це короткі до 15 метрів, максимум 20, але дуже-дуже складні
в траси отакі крутих. Там перепони хто, якісь є, хто так, вище, щоб складно було чіплятися. Хто вище піднявся по тій трасі, той і переміг. Це не трудність, такі змагання проходять. На швидкість від траси середньої складності, вона в усьому світі одинакова. Всі спортсмени на такій трасі тренуються. Хто швидше прибіжить ту трасу, той і переміг. І ще один вид – це короткі траси, там, де без страховки, до 4 метра десь, ну, максимум 5, і внизу великі мати, куди падають 5 спортсмени. Метрів без страховки, це просто жах. Ні, мати дуже... Ну, мати, я не знаю, чи вони врятують, якщо падати з 5 метрів, це якось не треба дуже. Знати, як падати. І це вивчити? Так, так. Жень, а доводилося так от долізти до... Ну, мабуть, мені здається, це найгірше, долізти там до 4 метрів, а потім якимось чином не втриматись. Так, так, але коли ти знаєш, як падати, як групіруватися, це все безпечно. Це все можна, так? Жень, а взагалі мені здається, що так страшно приймати удар на себе, коли ти розумієш, що можна в будь-який момент послизнутись, що там є суперник, який теж тобі буде заважати. Ні, що тобі не буде заважати суперник? Я не знаю, ну якщо він на десь там... один спортсмен знаходиться, ніхто йому не заважає. А, окремо? Немає такого, щоб... Що всі є одразу? Є ще 5 хвилин або 4 хвилини на проходження траси в болдерингу, от, і ніхто не заважає. В трудності там дається 6 хвилин. Хто вище піднявся, той приміг. Так. Але ти один на один. А траси дуже складні, там одиниця, може взагалі ніхто і не підняться до вершини. А бувало таке, що ніхто не піднімався? Так. Так. Угу. Це спеціально така, а для кого вони створені тоді, що ніхто не може піднятися? Для чемпіонів світу. А тоді, коли в Токіо, так ось позаминулого року, то там піднялись люди? Так, мені здається, що дівчина, хто зайняла перше місце, вона залізла всі 4 траси, так. З якої країни вона була? Зі Словенії. Угу. Тобто це такі конкуренти, вже Словенія. Так. Цього року вона теж буде на Олімпійських так. іграх брати участь, так, представлена. Ну, такі от найсильніші дівчата. Ну, шкода, що там, я думаю, що наступного разу вже можна буде не отримувати травм, може якось буде краще, легше і спокійніше пройти ті сходження. Але в спортсменів, як то кажуть, буває по-різному. І як переживати потім ось ті невдачі, коли так сталося? Це дуже болісно. Так, це не зовсім просто, та... треба розуміти, як працювати своєю головою, як себе налаштовувати так, та як знайти мотивацію і як працювати навіть коли ти програв. Угу. Ну це непогано, тому що коли людина завжди перша, їй, мабуть, ще складніше. Їй треба втриматись і тримати. Так. Ну там є на кожному етапі. На кожному так. етапі свої якісь нюанси. Першому бути складно, другому складно, тому що треба бути першому, третьому складно, бо треба дійти до другого і перемогти першого. Тобто, оця четвірка, вона мені здається, взагалі сама така. От не дарма медалі дають першій трійці, і четвертий номер, четвертий, він, мабуть, взагалі ну найскладніші переживання має. Так. Це, тому що дерев'яна медаль. Дерев'яна медаль. Трошечки не вистачило. Ну нічого, це все попереду, це все можна наздогнати і перегнати. Пан Василь, у вас є ще багато майбутніх чемпіонів от, серед тих дівчат, навіть, які представлені в скалолазінні. Є чемпіони України. Як далі вони? Чи зможуть вони представляти Україну на міжнародному рівні? Як ви тренуєтесь? І чи вже зараз ви це робите? Ну, звичайно, тренувальний процес він не зупиняється. От. Одні дітки підростають, з'являються інші. Угу. А взимку, от якщо ви так любите скалолазіння, чи ви часто подорожуєте, берете з собою спеціальне спорядження, з яким можна підніматися на гірські вершини, наприклад? Ні, на гірські вершини – це альпінізм. Так, на скелі. На скелі. Так, ми багато подорожуємо на скали, щоб відпрацьовувати техніку лазіння, а...
так як в Україні холодно зимою, подорожувати можна в Іспанію та тренуватися там. Італію, Францію. Ну, відпочинок хоч є? Хоча б трошки там. Після сезону, так. Після сезону змагань. Я зрозуміла. Не відпочиваєте. Ні, зазвичай 2 тижні ми беремо, щоб відпочити. Відновити трошки сили, так? А які, от я знаю, що в дівчат такі сильні руки, такі от скелелазик, у них взагалі такі пальці, вони можуть вхопити все, що завгодно, так? Так, це правда? Це правда. І можна триматися на будь-якій відстані, так? І не боятися, що ти впадеш, тільки за рахунок того, що знаєш, як правильно розкласти тіло своє. Так. Відчуття тіла – це дуже… Не боятися взагалі не можна, боятися потрібно. Тому що якби людина не боялася, то як вид, вона давно б вже на землі зникла. Пане Василь, а от ви ж знаєте, як це треба, щоб було. Як тренер, так національної категорії, ви, мабуть, розумієте вже, що не лише от такий можна зробити вклад, внесок, так? А щоб людина мала ще для себе і розвиток. Тобто тренерська робота, тренерська діяльність – це одна справа. А ще, що може зробити вона, наприклад, для України, так? Щоб розвивався цей вид спорту? Ну, справа в тім, що спортсменів потрібно не тільки тренувати, а ще й виховувати. І це складова, яка, мабуть, не менш вагома і займає не менше часу, ніж тренування. От, і взагалі кажучи, результати виховання також потім впливають і на ті результати, які покажуть спортсмени. Ну, я думаю, що з цим все гаразд, і так хочеться побажати успіху вам, такій вашій дружній команді, дружній родині, щоб були результати, і я так сподіваюся, що вони будуть обов'язково. Дуже вболіваємо, дуже переживаємо за вас, щоб все склалося і для України, хочемо перше місце, ну і для Жені, звичайно, щоб вже воно таке було. Тому наступного разу тримаємо кулачки і все. І може, можливо, ще і цього разу і ще вдасться також, так? Тобто ми ще думаємо, що можливо, так? Є така вірогідність. Але все одно спортсмени готуються, спортсмени налаштовуються і так, щоб йти вперед і не зупиняючись ніколи. Тож дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую, що завітали. Так, і дуже хочемо, щоб все ж цей спорт розвивався, щоб більше про нього дізнавалося і щоб більше людей захоплювалися таким видовищним видом. Справді, це і витривалість, і це і сила, і взагалі характер. Тому що лише таким сильним характером можна здобути таку велику перемогу, до якої дійшли ви. Тому будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.